Коронавірус ставить нові рекорди. На Сумщині, як і по всій державі, спостерігається негативна тенденція. Кількість захворілих збільшується за останню добу. В області 1158 підтверджених випадків ковіду. Три особи померли. За весь час пандемії на Сумщині було зафіксовано 138831 випадок захворювання на коронавірусну інфекцію. 2928 померли внаслідок хвороби. Медики говорять про нову хвилю ковіду в зв'язку з новим індійським штамом коронавірусу Омікрон, який зафіксували в 10 областях України. Він має менший інкубаційний період, ніж штам Дельта. Симптоми нежить, головний біль, втома, чхання та біль у горлі. Інкубаційний період у середньому становить три доби. Медики вкотре закликають дотримуватися карантинних обмежень і свідомо не наражати себе на небезпеку.